У Гуській громаді є чимало людей, що вирішили долучитися до допомоги тим українцям, що відчувають гостру потребу у цінній рідині. Тому прийшли до центру переливання та стали донорами. Наразі потреба у цитоплазмі та крові є надзвичайно гострою по всій Україні. Відділення хворих, онкохворих, звичайно, дуже багато, і їм переливається багато крові, і цієї крові не вистачає. Приходиться десь шукати по другим районам, десь виходити з цього якось своїми силами, але, на жаль, дуже-дуже велика нехватка. Завтра приїжджає до нас із обласної станції переливання крові команда, які будуть робити забор крові. Кров, акція називається «Твоя кров може воювати». Ми збираємо донорів, щоб цю кров, яка буде завтра забрана, буде відправлятися на фронт. Підтримати військових, поділившись з ними донорською кров'ю, можуть усі охочі віком від 18 до 60 років. Одна здача крові може врятувати життя трьом людям, адже кров можливо розподілити на три компоненти. Дуже багато крові потребують наші Збройні Сили в зв'язку з активністю в зоні бойових дій. Зараз багато людей переймається тим, що вони нічого не роблять там чи не причетні до підтримки Збройних Сил. Тому, в принципі, закликаю, що далеко бігти не потрібно. Можна навіть на місці, в тилу, там, де, слава Богу, немає бойових дій, приєднатися до чудової акції, здати кров. Здавати кров корисно не тільки для суспільства, а й для здоров'я, розповідає Роман Мадай. Це стимулює захисні сили організму, стимулює оновлення кров'яних тілець. І люди, котрі постійно здають кров, вони менше хворіють на різні групи захворювань, і інфекційні, і захворювання серцево-судинної системи. Допомогти всім, чим можуть, намагаються закарпатці в усіх куточках області. Та додають, що це найменше, що вони можуть зробити. Я безпосередньо спілкуюся з військовими. Батько у мене зараз на фронті захищає нашу батьківщину, тому можу сказати впевнено, що крові там дійсно не вистачає. Солдати наші потребують крові, і тому закликаю всіх приходити в пункти здачі крові, бо, можливо, це врятує чиєсь життя. Показати людям, що не треба нічого боятися, треба приходити здавати кров. Не тільки сьогодні, будь-хто може прийти і допомагати. Хоча б так внести таку частку, ну, невелику, але внести таку свою частинку для допомоги. Стати донором може кожна людина віком від 18 до 60 років. Серед обов'язкових вимог – маса тіла не менше, ніж 50 кілограм і відсутність протипоказань до донорства. Забір крові проводять з понеділка по п'ятницю у відділенні переливання крові УКНП «Хуська центральна лікарня імені Віцинського».